Сонячна енергія на заміну електричній. Зекономити 25% на енергоресурсах планують у Вінницькій школі АІСТ. Відтепер гарячою водою її забезпечуватимуть сонячні батареї. На даху школи вже встановили 6 панелей. Проблема збереження енергії теплової, електричної, вона нагальна завжди. Ідею ми не шукали, підказало життя, шукали тільки способи її реалізації. І таким способом реалізації виявилася наша співпраця давня з польськими школами. Завдяки їй, а ще підтримці польської спільноти і польського посольства встановили сонячні батареї. Вартість проєкту в межах 8 000 євро. Їх профінансувала країна-сусідка. Саме їх ми вибрали як партнерів. По-перше, що це є школа приватна, набагато менше всяких формальностей і інших питань, які зв'язані з документами було. А по-друге, що школа невелика, і легше було набагато її забезпечити якраз в таку систему опалення додаткового обігріву води порівняно з іншими школами середніми, які мають там набагато більше учнів. Протягом дня 6 батарей нагрівають 600 літрів води до 60 градусів. При надлишку тепла його направлятимуть на опалення школи. Акумулюючи сонячну енергію, ми її перетворюємо за допомогою цієї системи в теплову енергію. Значить, це дає нам теплу воду на наш харчоблок, це дає нам теплу воду на наш такий підрозділ, який ми називаємо стартова школа, де навчаються дітки з 3 до 6 років. От, і це дає певну економію теплоресурсів для обігріву всієї школи. Працюють батареї не лише за сонячної погоди. Зимою теж акумулюють тепло, але в меншій кількості. Тоді до потрібної температури воду підігріватимуть електрикою. 100% школа буде обеспечена гарячою водою, це где-то з марта по сентябрь. Це как бы вот такі розчетні місяці по сонячній інсоляції. А в принципі, вот при такій сонячній погоді в октябрі, в декабрі і зимою теж буде гаряча вода, но единственное, що вона може бути не нагрета до температури там 60 градусів. Проект з інсталяції сонячних колекторів у АІСТі – третій на території області. Два попередніх фінансувалися теж поляками. Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».